ранку. Скажу одразу, що останні 10 років я читала лекції або робила якісь спічі чи презентації виключно португальською та англійською, тому я зарані вибачаюсь, якщо що, якщо я буду екати та бекати. Не судіть строго. Отже, сьогодні ми поговоримо про види юридичних осіб і процедури їх відкриття. Загалом, відкрити компанію в Португалії можна двома способами – онлайн або особисто, походивши по всім інстанціям. Ми сьогодні розглянемо і онлайн-спосіб, і особистий, окей? А також поговоримо про абсолютно всі типи підприємств, які ви можете зареєструвати. Отже, поїхали. Загалом є два типи підприємств – це індивідуальні і колективні. Чим вони відрізняються? У індивідуальних – один власник, в деяких може бути декілька акціонерів, але власник всього підприємства все одно один. І колективні – це коли у вас є декілька партнерів. І пройдемося по кожному типу. Отже, перший тип – це індивідуальний підприємець, з португальською це називається empresário em nome individual. Один з найпростіших типів підприємств – це аналог нашого ФОПу. Що про нього можна сказати? Відсутність мінімального статутного капіталу, тобто ви можете його започаткувати хоч з 1 євро. Він дуже класно підходить до маленького бізнесу, в якого немає ризиків. Як я вже сказала, належить одній фізичній особі. І дуже важливо, що комерційна назва виключно має складатися з вашого прізвища, ім'я по батькові. Це може бути або повне ім'я, або скорочене перше, або прізвище. І також може бути приставка, яка стосується виключно виду діяльності. Наприклад, якщо у вас виробництво одягу, так, то це може бути там шкіра, кома, продусал, наприклад. Продусал – це продакшн португальською мовою. Отже, і ще дуже важливо зазначити, що так само, як в українському ФОПі, ви відповідаєте усіма активами за борги вашої компанії. І це також один із тип підприємств, який не потребує бухгалтерського обліку, якщо у вас ваш оборот не перевищує 200 тисяч. В рік. Так, в рік. Саме оборот, не продажі. Отже, зареєструвати його можна на порталі податкової, для цього не потрібно нікуди йти, якщо у вас вже є доступ до порталу. Ось тут у вас є, немає, ось тут у вас є інструкція, відеогайд, який я записала. Якщо ви захочете, можемо його переглянути потім усі разом, окей? Якщо будуть якісь питання, я все відповім. Або ви можете звернутися у податкову виключно за місцем вашого проживання, окей? Це дуже важливо. Далі. Наступний тип підприємства – це індивідуальна компанія з обмеженою відповідальністю. Дуже схоже на ФОП, за винятком того, що, по-перше, статутний капітал мінімум 5 тисяч євро. Ви відповідаєте за свій бізнес не всіма активами, як у empresário em nome individual, а виключно тими, які ви заклали у статутний капітал. І дуже важливо, що тут грошова частка не може бути менше, ніж 2/3 мінімального капіталу. Так? Все інше може бути це якісь активи або пасиви, але не менше, ніж 2/3 це мають бути гроші. Зареєструвати цей тип можна виключно особисто, онлайн це зробити не можна. І для цього потрібно звернутися в інститут реєстру і нотаріату. Якщо ви перейдете по ось цьому лінку, ви зможете обрати інститут, який найближче до вас знаходиться. Не потрібно прив'язуватися до вашої адреси. Добре, обирайте такий, який вам зручно. Далі. Один із найпопулярніших типів підприємств, коли це стосується малого бізнесу. Одноосібне володіння акціями або Sociedade Unipessoal por Quotas. Які його особливості? Також немає мінімального капіталу для його заснування. Статутний капітал розподіляється в акціях. Можуть бути декілька акціонерів, але власником все одно залишаєтеся ви.
Назва може бути будь-яка, і до неї має завжди йти приставка «sociedade unipessoal» або «unipessoal» і далі «limitada» або «LDA», що значить обмежена відповідальність. Також ви не відповідаєте всіма своїми активами, а тільки тим відсотком акцій, якими ви володієте. Цей тип можна зареєструвати як онлайн, так і офлайн. Офлайн ви можете зареєструвати у офісі «Імпреза Наора». Також його не потрібно обирати за вашим місцем проживання. Це може бути будь-який офіс. І далі у вас буде посилання, де ви зможете обрати зі списку офіс, до якого вам найближче, наприклад. І останнє, про що хотіла сказати, це «Trabalhador Independente». Дуже часто говориться про «Росі Бужвердиш» або «Імпрезаріо на іному індивідуал», але це одне й те ж саме. У нас це аналог – це самозайнята особа-підприємець. Що тут? Також відсутність статутного капіталу, але якщо ви лише реєструєте «Trabalhador Independente», ви не можете укладати контракти про оренду, ви не можете укладати контракти на постійну роботу, наприклад, якщо ви фрілансери і укладаєте контракт на 8 місяців. Ось ця форма роботи вам тоді не підходить. Вона підходить тільки тоді, коли у вас постійно змінюються клієнти, і це не одна і та ж сама компанія. Окей? Далі, що тут цікавого? Якщо ви фрілансер, вам підходить така форма роботи. У разі, якщо в перший рік ваш дохід не перевищує 12 500 євро, ви можете не сплачувати податок на дохід, але виключно, який ви реєструєте по Resibo Verde. Тобто, якщо у вас є будь-який інший дохід, не знаю, наприклад, від оренди квартири, так, на нього ви податок сплачуєте. Далі, також, якщо ви, якщо продаж не перевищує 10 тисяч євро в перший рік, і це поточний рік, тобто, якщо ви зареєстрували це Resibo Verde, наприклад, не знаю, 3 лютого, так, то оці 10 тисяч євро рахуються до кінця поточного року, не до 3 лютого 2024 року, окей? І також важливо зазначити, що ви звільняєтесь із сплати в ПДВ тільки в тому разі, якщо ви надаєте послуги клієнтам в Португалії. Якщо це в іншій країні, автоматично цей варіант відпадає, і ви маєте нараховувати ПДВ на свої товари або послуги, як усі, окей? Далі, ця форма також не потребує сертифікованого бухгалтера, якщо ви не перевищуєте 200 тисяч євро. І зареєструвати це також можна дуже просто онлайн. У вас тут є ще один відеогайд, інструкція, як це робити. Якщо ви не хочете реєструвати онлайн або у вас немає доступу до порталу податкової, ви також це можете зробити особисто у податковій. У цьому разі не потрібно шукати податкову за вашим місцем проживання, будь-яка підходить. Окей, це все, що стосувалося індивідуальних типів підприємств. Можливо, є якісь питаннячка, чи всі питаннячка будуть в кінці? Тут, по-перше, це обсяг продажу, який ви думаєте, що буде в перший рік. Потім, якщо ви зареєстрували певний тип підприємства і на протязі першого, другого року бачите, що вам підходить другий, ви завжди можете внести зміни у реєстр. Окей? Це кошт. Це також можна зробити онлайн, якщо у вас є доступи. І це також можна зробити особисто. Кожна зміна, якщо я не помиляюся, коштує близько 200 євро. Кожна зміна. Але якщо ви хочете зробити, наприклад, змінити вид своєї компанії і назначити нового адміністратора, так, і ви підете з цими двома актами до реєстру, це буде рахуватися як одна зміна. Окей? Так.
Ні, перша реєстрація підприємства не безкоштовна. Вона безкоштовна тільки у випадку, коли ви реєструєте Trabalhador Independente або Empresario Nome Individual. Тобто це якщо це ФОП або самозайнята особа. Це ви можете зробити онлайн і так це безкоштовно. Якщо ви зробите це особисто податковій, це коштує, я не пам'ятаю точно скільки, приблизно 7 євро. Окей? Йдемо далі. Отже, далі у нас колективні типи підприємств або компаній, де у вас є іще партнери. І перший з них – це колективне товариство Sociedade em Nome Coletivo португальською. Це, можливо, ви колись, коли будете проходити повз якісь старі магазинчики в Португалії, дуже часто ви зустрічаєте таку назву, наприклад, Almeida e Torres і Co, або Almeida e Torres і Filhos, або Almeida e Torres і Irmãos. Тобто, що стосується цього типу підприємств? Немає також мінімального розміру статутного капіталу, може бути у вас необмежена кількість партнерів, але, звичайно, більше одного. Комерційна назва завжди має складатися із прізвища або прізвища ім'я по батькові, або одного партнера, або кількох, або усіх, плюс оця приставка і компанія, або ІКО, і так далі. Тут важливо зазначити, що ви відповідаєте усіма своїми активами за бізнес, і партнери ваші також відповідають усіма своїми активами за бізнес. І це в даному випадку солідарно. Тобто, якщо ваш партнер наробив боргів, ви відповідаєте своїми активами за його борги також. Окей? Зареєструвати цей тип можна виключно особисто або через доручення юриста у податковій. У будь-якій в даному випадку. Далі. Sociedade por quotas або аналог нашого ТОВ. Це також одна із найпопулярніших форм підприємств, яке оформлюється у Португалії. Немає розміру статутного капіталу, він починається від 1 євро. Мінімум має бути 2 партнери. Розмір статутного капіталу ви фіксуєте у статуті і, відповідно, суму акцій, якою володіє кожен з партнерів. Комерційна назва може бути будь-яка, і це має бути приставка LDA або Limitada. Особисті активи також не об'єднуються з бізнес-активами, тобто ви відповідаєте тільки на ту суму, якою ви володієте у компанії. Так. Також можна зареєструвати цей тип підприємства онлайн і офлайн. Ми розглянемо. Здається, ми саме будемо розглядати симуляцію реєстрації онлайн саме ось цього підприємства. Далі. Далі у нас іде Sociedade Anonima. Це публічна компанія з обмеженою відповідальністю. Тут уже є трошки більше нюансів. Немає розміру, маємо розмір мінімальний статутного капіталу 50 тисяч євро. Необмежена кількість партнерів, мінімум 5, будь-яка комерційна назва плюс приставка SIA, тобто Sociedade Anonima, бізнес та особисті активи не об'єднуються. Як можна реєструвати онлайн та офлайн також? І одне останній тип підприємства, який я хотіла вам розказати, це колективна компанія з обмеженим партнерством або командне товариство. Що це значить? Тут є два типи партнерів. У одного партнера є обмежена відповідальність, у другого партнера є необмежена відповідальність. Тобто вони несуть відповідальність лише за свій внесок у капітал. Генеральні партнери несуть відповідальність необмежену і також солідарну, дуже важливо. Мінімальний статутний капітал 1 євро, будь-яка комерційна назва, плюс доповнення «Ein Commandita» або «Commandita por Associ». Зареєструвати такий вид підприємства можна виключно, особисто, не потрібно обирати податкову за вашою адресою, підійде будь-яка, або підійде також інститут реєстрів і нотаріату, який ви можете обрати ось за цим списочком тут. Так. Отже,
Зараз подивимося, як реєструвати ваше підприємство особисто. Дуже все просто. Що потрібно зробити до? У вас є список «Імпреза Неора». «Імпреза Неора» – це офіс, який зазвичай є або в «Ішпасу Сідедам», кабінет громадянина, або у податковій фінансиш, або у інституції реєстру і нотаріату. З цього списку ви можете обрати будь-який офіс «Імпреза Неора». Неважливо, де ви живете. Так. Значить, по «Імпреза Неора», які стосуються саме реєстраційних пунктів, реєстраційних центрів. Це типу наших ЦНАПів, де реєструються різні типи організацій, і там є якраз «Імпреза Неора», це значить відкриття за час, да, підприємство за годину. Насправді це не за годину, а значно більше, звичайно, але якщо ви прийшли і хочете, щоб ваше підприємство називалось якимось певним чином, тобто ви маєте вже цю назву, ви її хочете саме, щоб воно так називалося, то вам треба вибрати «Імпреза Неора», в якому є можливість зареєструвати компанію з вашим іменем. Тому що зазвичай ви приходите і вам дають отакий список по алфавіту назв, які можуть бути вибрані. Тобто ви можете назватися там «Зелені ворота», тому що вони там є така назва, розумієте? І ви із цих уже доступних назв, які ще не заброньовані ніким в Португалії, можете вибрати цю назву і просто взяти її. Це швидший шлях і таких «Імпреза Неора» більше. Але якщо ви хочете свою назву і лише свою назву, то вам треба бути уважними і вибрати «Імпреза Неора», який має доступ реєстрації компаній з вже вибраною попередньо вами назвою. Так, я зараз про це скажу також. Так. Можна зараз питання на рахунок онлайн. Там можна вибрати свою назву? Так, ми розглянемо також, як це все робити онлайн. Дуже-дуже детально. Отже, так, як Олеся сказала, дуже важливо обрати ось цей офіс «Імпреза Неора», де ви можете зареєструвати вашу назву, якщо ви хочете. Яким чином? Зробити попередній запис. Навіть якщо ви обрали «Імпреза Неора» і ви бачите в Гуглі або написано на сайті, що там не потрібно робити запис, робіть його все одно. Тому що ви прийдете зранку, а вже ніяких номерочків немає, і вам доведеться приходити ще раз на наступний день, і все буде повторюватися. Тому робіть запис, і під час того, як ви робите запис, наприклад, по емейлу або по телефону, запитайте, чи можливо зареєструвати підприємство з власною назвою, чи вони працюють тільки з попередньо затвердженим списком назв. Так, це вони собі спрощують роботу. Хтось же пригадує ці назви, які там на листочку лежать. Так, людина може прийти зі своїми 5 назвами, зробити систему. Треба нічого перевіряти. Так, справа в тому, що якщо ви прийдете зі своїми 5 назвами без попереднього запису і попередньо без запиту затвердити свою назву, дуже велика вірогідність, що є або така сама назва вже зареєстрована, або назва дуже схожа. І якщо вона дуже схожа, ви не можете зареєструвати компанію. Але якщо ви берете запозичені, наприклад, українські слова, як зробила це я при реєстрації компанії, то велика вірогідність, що не буде ніяких проблем. А «Слава Україні» вже є така бренд? Не знаю, це можна перевірити. Отже, дуже важливо попередній запис і уточнюйте, якщо ви хочете свою назву, чи можна зробити в цьому офісі підприємство з власною назвою. Далі, що потрібно зробити перед тим, як реєструвати будь-який вид діяльності? Необхідні документи, які вам потрібно взяти з собою або мати при собі, якщо це онлайн. Це ваш паспорт, сертифікат про надання тимчасового прихистку. Він не обов'язковий, але завжди краще його взяти. І ваш номер платника податків, тобто НІФ. Все. Більше від вас, як від фізичної особи, яка відкриває компанію, нічого не потрібно. Мається на увазі закордонний паспорт? Так.
закордонний паспорт. Якщо у вас вже є резиденція, то картку резидента, закордонний паспорт і НІФ ваш. Отже. Так. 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 Ні, 20 не можна. Так, я не пам'ятаю точно, яка вартість зміни КВЕДів, але так, кожна зміна оплачується додатково. Три КВЕДи, да? Так. Один основний і два додаткових. Вони можуть бути тільки якісь комісні, або взагалі ні. Продаж того, там обов'язково, надання послуг таких? Дивіться, якщо це абсолютно інші види діяльності, тобто тут у вас, не знаю, будівництво, а тут у вас ви робите квіточки, і ви флорист, так, то таку діяльність краще взагалі розділяти. Тому що є дуже велика вірогідність, що компанія, яка займається будівництвом і флористикою, просто не зареєструють. І попрошу зареєструвати дві окремі компанії. Якщо це діяльність, яка більш сумісна, наприклад, так, звичайно, звичайно, звичайно. Окей? А виробництво і продаж – це типа два КВЕДи? Так, абсолютно, так. Mm-hmm. Мало того, продаж оптовий, продаж роздрібний – це також різні КВЕДи. КВЕДи ви можете обрати, ознайомившись з офіційним списком, ось за цим посиланням, окей? Він, звичайно, португальською мовою, але Google перекладач вам в поміч. Якщо у вас є якісь питання, наприклад, так, тому що в КВЕДах або КАЙ, як це португальсько називається, використовується суперформальна португальська мова. Окей? Якщо у вас є якісь питання, ви можете нам написати і ми вам допоможемо. А як у нас? Тобто цей код? Є, португальською, так. Так, все португальською. Далі, з приводу вибору назви, про який ми вже зазначили. Є список попередньо затверджених назв, з яким ви можете ознайомитися за посиланням, який є у презентації. Також є варіант зробити попередній запит, щоб вашу назву, господи, як це називається, заапрували, підтвердили. Ми зараз подивимося, як це також зробити. І що стосується статуту, якщо у вас або Sociedade Unipessoal por Quotas, тобто ви єдиний акціонер, якщо у вас Sociedade por Quotas, ви реєструєте ТОВ аналог, і якщо у вас Sociedade Anonima, публічне товариство з обмеженою відповідальністю, ви можете обрати уже попередньо затверджений статут за ось цим посиланням. Ви можете його передивитися, роздрукувати, якщо ви йдете ножками в податкову або в інститут реєстру реєструвати своє підприємство і принести його одразу ж. І це буде трошки швидше. Є якісь питання по цьому? Окей, йдемо далі. Отже, ви прийшли в імпрезу Наора з попереднім записом. Все класно. У вас, наприклад, ви обрали дуже дивне ім'я, золоті, які там ворота в тебе були, зелені. Так, у вас зареєстрували зелені ворота, LDA, усе чудово. І ось пакет документів, який ви маєте винести з реєстру. Що це? Номер платника податків для юридичних осіб, це NIF і NIPC, це одне і те ж саме, він один і той же, починається завжди на 5. NIS – це номер соціального страхування саме компанії, починається завжди на 2, 11 в нього digits, цифрок, так. Далі, договір про партнерство чи статут, пакту соціал, це те, що ви будете підписувати при реєстрі, регістр комерціал, це буквально один листочок з усією інформацією про вашу компанію. Далі, код доступу до постійного комерційного сертифікату або кодігу ДССу Ассертідав Перманенте Комерціал. Дуже важливо його не забути, не загубити. Чому? Дуже часто його просять при відкриття банківського рахунку або при заключанні якихось договорів, наприклад, не знаю, з компанією по відеоспостереженню. Так, що це?
Це код, який можна ввести на порталі eportugal.gov.pt, і там буде видно усю інформацію про вашу компанію, хто її засновник, хто її партнери, хто її акціонери, все-все-все, що потрібно для заключення будь-якого договору. І також код доступу до картки компанії, карта до імприза або ПСО колектива. Це така чудова карточка пластикова, яка надійде вам потім на адресу вашої компанії. І там також буде написано назва компанії, НІФ і коди діяльності вашої компанії. Особисто я її ніколи не використовувала. Отже, ми зареєстрували компанію, все класно, у нас повний пакет документів. Що ми робимо далі? Відкриваємо банківський рахунок саме на ім'я компанії. Хто це може зробити? Власник або адміністратор, якого ви призначаєте, коли відкриваєте свою компанію. Якщо ви єдиний власник, єдиний акціонер, ви автоматично адміністратор вашої компанії. Або це при реєстрації, або ви потім наймаєте цього адміністратора. Якщо адміністратор ви можете обрати, що, наприклад, ви або оплачуєте собі зарплату, або не оплачуєте собі зарплату. Далі. Хвилиночку. Сорі, алергія вчора мене вдарила дуже важко. Отже, далі. На протязі 5 робочих днів вам потрібно внести ваш статутний капітал на банківський рахунок вашої компанії. Тобто це може бути депозит в кеші, це може бути банківський трансфер з вашого особистого рахунку. Неважливо абсолютно. Важливо, що це було на протязі 5 робочих днів. А там, де він не потрібен? Там, де він не потрібен, це не стосується індивідуальних підприємців і фрілансерів, трабалядори ж індепенденти, які по Росії Беверде працюють, або імпрезарію номер індивідуал. Тобто це усе не стосується найпростіших форм підприємств. Росії Беверде або індивідуальних підприємців. Окей? Чому не стосується? Наприклад, банківський рахунок не потрібно відкривати окремий для Росії Беверде. Ні, я маю на увазі внести грошову частку. Так. Там, ну, я, можливо, не уважно слухала, але я почула, що тільки в одній там 5 тисяч, а там, типа, нема мінімального. Є, залежить, який у вас статутний капітал. Якщо у вас статутний капітал 100 євро, ви вносите 100 євро. Якщо у вас статутний капітал 1 євро, ви маєте внести 1 євро. Тобто там, де не потрібен, немає мінімального статутного капіталу, я сама вирішую, скільки я можу вкладати. Абсолютно вірно. Хоч 1 євро, але це буде прописано в вашому статуті. Коротше, я все одно це 1 євро повинна. Так, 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 так. Так. Рахунок один може бути. Так, це може бути рахунок ваш особистий. Вам не потрібно тоді відкривати окремий рахунок. Тобто так само, як так само, як у нашого ФОПа. Окей. Що нам треба робити далі? У вас є 15 робочих днів, щоб зареєструвати компанію на порталі податкової служби. Це має бути зареєстровано сертифікованим бухгалтером. Окей? Він зареєструє компанію на після цього десь на протязі 10-15 робочих днів. Вам прийде код на адресу компанії. Окей? Цей код ви повинні також надати бухгалтеру, і він активує реєстр компанії на порталі податкової служби. Абсолютно така сама процедура, так. Так, абсолютно така сама процедура, як і для ваших реєстрів. А що це може бути за адреса? Абсолютно будь-яка. Хоч віртуальна. Так, може бути ваша квартира. Не треба. Ні, навіщо? На сьогоднішній день ця адреса вам потрібна тільки для того, щоб отримувати фізичні папірці. Все.
Ну, якщо у вас буде, не дай Бог, колись аудит від податкової, то податкова може завітати ваш головний офіс, який може бути без всяких питань вашою квартирою. Наприклад, у мене так було, до мене завітала податкова, я їм налила чаю, все було окей. Також, крім порталу податкової, компанію треба зареєструвати на порталі соціального забезпечення або Assegurança Social. На це дається 30 робочих днів. І це також має робитися сертифікованим бухгалтером. І процедура така сама. Вона, бухгалтер реєструє вашу компанію, вам на адресу приходить листочок з кодом, ви даєте код бухгалтеру, бухгалтер його валідує на порталі, і все класно. Далі. Дуже цікава штука – регістр до бенефіціарію ефективу. Також це можна зробити за допомогою бухгалтера або будь-якого юриста. Це коштує буквально 60 євро. І це треба зробити також на протязі робочих 30 робочих днів. Питаннячка? Це бенефіціар... Боже, як це називається? Виходи на потурбацію. Я знаю, хто такий бенефіціар. Так. Але мається на увазі, що це обов'язково має... Обов'язково. Так, обов'язково. У разі, якщо ви його не реєструєте в зазначений період, ви потім сплачуєте штраф. Угу. Угу. Окей. Йдемо далі. У мене питання. Так. Я зараз бачу, що в мене в моєму кабінеті Сигранці не підтягується ніф. Мені потрібно нозі нанести і реєструвати. Потім буде автоматичний обмін між соціальним. Взагалі є автоматичний обмін між податковою та соцзабезпеченням та Assegurança Social. Якщо він не підтягується, ви можете найлегше або подзвонити в Assegurança Social, попросити поговорити з кимось англійською і сказати, от у мене така ситуація, або просто відправити їм імейл. Assegurança Social зазвичай відповідає досить швидко. Так, так, так. Так, так. Отже, якщо питань іще немає, переходимо далі. Реєстрація підприємства онлайн. Онлайн звучить дуже класно. При наявності. Так, при наявності Shava Mobile Digital. Що таке Shava Mobile Digital? Знають? Ні. Ні, окей. Що це за звір? І як його зробити? Так, це аналог нашого електронного підпису. Shava Mobile Digital так і перекладається. Електронний мобільний ключ. Як його зробити? Ви маєте право зробити його, але на відміну від португальців та резидентів, ви його можете зробити лише особисто. Де це зробити? Ешпасу Сідадам, кабінет громадянина. По цьому лінку ви можете обрати будь-який Ешпасу Сідадам, незалежно від того, де ви живете. Йдете туди нозями і просите зробити Shava Mobile Digital. Що потрібно з собою взяти? Номер НІФ, тобто, наприклад, ваш сертифікат тимчасову прихистку, де він є, паспорт і також номер телефону португальського оператора. Це дуже важливо, тому що коди завжди приходять на номер ваш, і номер, який не португальський, не працює, ми вже перевіряли. Далі абсолютно така сама процедура, як і скрізь. Чекаємо фізичного листочка, 5-15 робочих днів на домашню адресу. Вам надійде лист з пін-кодом і інструкцію, як його обміняти, щоб це було більш безпечно. Отже, якщо у вас є Shava Mobile Digital, ви можете зареєструвати свою компанію онлайн, не виходячи з дому. Тут просто повторюється слайд, потрібно теж саме все проробити, що і для реєстру, якщо ви йдете ножками в імпреза Наора. Окей. Тобто обирайте зі списку офіс імпреза Наора, який вам підходить, і вперед. Далі, що стосується реєстрації онлайн. У вас вже є Shava Mobile Digital. Ви його зробили, пін-код поміняли, все класно. Далі вам потрібно зареєструватися на порталі eportugal.gov.pt. Це дуже легко зробити. Тут у нас є посилання на відеогайд, як це робити. Окей. Далі, це скріншоти. Я просто зробила так, щоб зовсім не було ніяких питань. Що потрібно буде зробити після того, як ви зареєструвалися. Ви аутентифікуєтеся
Так. Ні, не так, не працює так. Окей, аутентифікуєтеся і ще раз у вас буде запрошувати активувати ваш Shave Mobile Digital. Ви натискаєте сюди і потім заносите усі свої дані ось тут. Далі. Все класно, дані занесли і у нас є відеогайд, як саме реєструвати компанію, використовуючи ось цей сервіс. Empresa Online і Registro Comercial. Далі, у нас також є окремий відеогайд, як зробити запит на затвердження вашої назви попередньо. Я думаю, ми не будемо зараз дивитися, я дуже швидко вам розкажу. Подивитися гайд, обираєте опцію, попередньо затвердити назву вашого підприємства. Вам там потрібно буде заповнити 9 варіантів назви. Я можна заповнити один, але я рекомендую заповнювати всі. Чому? Більша вірогідність, що зареєструються одразу ж. Окей? Потім відповіді ви отримуєте на наступний робочий день. 5 років назад це було правдою. Зараз не можу сказати, чи це правда чи ні, але теоретично, ну, може, 3 дні почекаєте. Добре? І ви отримуєте відповідь на імейл, і на імейл вам прийде лінк, за яким ви перейдете і закінчите реєстрацію своєї компанії так само, як і у попередньому гайді, яку ви зараз бачили. Дуже важливо, цей лінк дійсний тільки 24 години. Окей, після того, як ви його отримали. Тому будьте уважні, перевіряйте спам, промоакції і так далі. Отже, після реєстрації онлайн абсолютно такий самий пакет документів ви отримуєте на свій імейл, який ви вказуєте при реєстрації. І робите абсолютно такі самі процедури, як при реєстрації особисто. Окей? Дуже дякую. Я сподіваюся, вам було корисно. Я вибачаюся за мій чудовий посаджений голос. Якщо якісь є питання, будь ласка, задавайте.